Життя з нуля знову почало подружжя Олександра і Ірини Чорнобай. Власники машинобудівного заводу з Луганська вже вдруге релокують свій бізнес. Спершу, після вторгнення росіян у 2014 році, переїхали до Кремінної. А вже після повномасштабної війни знову вимушені були залишити домівки. Тепер відроджують справу на Черкащині. Більше про історію підприємців, яким двічі довелося відновлювати власну справу, далі. Олександр працювати на цьому заводі почав ще у 2016 році у Кремінні. Тепер будує нове життя на Черкащині. Чоловік один із майже двох десятків працівників, які переїхали разом із підприємством після повномасштабного вторгнення. Розпочинаємо по-новому. Ми, як завжди, оптимісти. Починаємо все спочатку. Сподіваємось на найшвидшу перемогу. Може, і будемо вдома, а може, будемо вже на іншій локації працювати. Це вже другий масштабний переїзд цього машинобудівного заводу. Свою роботу він починав у Луганську 2001-му з виробництва обладнання для очищення та калібрування зерна. Там у нас є різка ленточна пила, тут у нас ось лазерний верстат різки, тут ми ріжемо його, далі ми його рубаємо, гнемо на листогині. Потім йде зварювальний участок, чорна зборка, чорнова так звана, потім покраска і фінішна зборка. Керівник показує, як усе облаштували після переїзду на Черкащину. Згадую, з Луганська після вторгнення росіян у 2014 році виїздили лише з ноутбуком. Тоді облаштувались у Кремінній і налагодили виробництво з нуля. Вдруге евакуюватися довелось після повномасштабного вторгнення. Вже на початку березня почалися обстріли, зникла електрична напруга, і тому демонтувати обладнання було майже неможливо. Важке технологічне обладнання, все залишилось там на прилинки жаль. Майже все, що в нас було, ми все залишили там. Тобто, наприклад, ми взяли буквально у грудні місяці верстат гібочний. Разом із заводом з Кремінною виїхало 15 родин працівників. Тепер виробництво вдруге наново запустили вже на Черкащині. Якщо матимуть замовлення, буде більше вакансій і для місцевих. Для 18-річного Станіслава це перша робота. Друзі сказали, що тут треба робоче. Я думаю, все хорошо, можна піти. Тут найцікавіше – це чертежі розбирати. До повномасштабного вторгнення Росії підприємство постачало обладнання у 45 країн світу, з-поміж яких і США, і майже вся Європа. Завод був єдиним виробником унікальних сепараторів, які розробив батько співвласниці заводу. Обладнання дозволяє очистити і відбирати сильне та здорове насіння. І хоч знову доводиться починати з нуля, підприємці не опускають рук. Сльозами тут нічому не поможеш, треба щось робити, діяти. Ми прийняли для себе рішення розвиватись і ставати на ноги в Україні саме, і стимулом для цього було те, що нам дзвонили постійно наші клієнти, фермери звичайні, наші іноземні партнери. Вони підтримували і казали, не залишайте справу. На тепер підприємство знову експортує свою продукцію, сподівається повернутися і на український ринок. Бо попри складнощі будувати, розвивати бізнес, подружжя планує на рідній землі. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».